Вранці 15 липня армія Російської Федерації поцілила снарядами по двом університетам в Миколаєві, випустила понад 10 ракет. Відомо про 4 поранених, загиблих немає. Про це повідомив мер Олександр Сінкевич. Будівлі університетів зазнали значних руйнувань. На місцях обстрілів працюють комунальні служби. Б'ють спеціально лише по об'єктах таких цивільних. Так, вчора було офісний центр, готель. Сьогодні університети, школи, відповідно, через це, я думаю, що це просто йде залякування людей. Зранку 5 російських ракет ударили по Національному університету імені Сухомлинського. Зруйновано фасад, стіни, дах, кабінети. В приміщеннях повилітали вікна та двері, пошкоджені меблі та техніка. Прийшов подивитися на руйнування Ілля. Хлопець вчився, а зараз працює в цьому закладі. Більш за все хвилюється за співробітників. Одразу ж наші співробітники почали повідомляти про те, що трапилося. Почали одразу обмінюватися інформацією, хто де був, хто вцілів, чи є постраждалі. Ну, наша подумка така, що, звісно, постраждали документи якісь, але це ніщо в порівнянні з людськими життями. Єдине, ми це ще не знаємо, єдине, що сподіваємося, що всі живі і всі здорові. Відновити будівлю до навчального року не встигнуть, тому повертатися студентам нікуди. Зранку сьогодні обстріляли декілька об'єктів по центральному району росіяни російськими ракетами. Зокрема, зараз бачите, що потрапило до університету Сухомлинського, є декілька влучань. Що це просто злочин проти української культури. Це в будь-якому разі університет – це майбутнє. І зараз така ситуація, що з 1 вересня ми вже не маємо куди студентам повертатися до навчання. Дивлячись на те, що влучання в університет, то крім того, що це завдає збитків, звісно, про інфраструктурі, то це ще й намагання влучити в нашу освіту, в наше майбутнє, в нашу молодь. Російські війська нищать культурну спадщину Миколаєва, руйнують навчальні заклади, школи, дитячі садки, позбавляючи дітей та студентів можливості отримувати знання, вважає мер міста Олександр Сінкевич. Постраждали будівлі двох університетів. В один університет випустили 5 ракет, в інший 3 ракети. На щастя, тут нікого не було. Знову-таки національні університети, в яких навчалися діти, і жодного військового призначення вони не мали. Вважаю цей обстріл просто цинічним посяганням на знання, на цивілізацію в Україні і знищенням просто культурного шару нашої держави. Ще 3 російські ракети зруйнували головний корпус Національного університету кораблебудування. Працівники, які були в момент на місці, не постраждали. Це називається головний корпус нашого університету. Тут, можна сказати, це візитівка нашого університету разом з нашим старим корпусом. Частково розташовувався інститут машинобудування наш. Тут розташовувався факультет економіки моря, факультет морського права. І багато структурних підрозділів тут були. Всі адміністративні наші служби. Тобто це дійсно дуже-дуже такий значний корпус з точки зору управління, з точки зору адміністрування і навчального процесу. Наукова частина тут теж розташовувалась. Наразі триває евакуація обладнання з університету. Викладачі з закладу вивозять техніку, що вціліла. Унікальне обладнання спускають до бомбосховища. Руйнування приличне. У нас нету зараз от по цьому крилу 5-го і 6-го етажа. Стекла, двері повилітали. Ми вивозимо комп'ютери з інформацією. Науку ніхто не відміняв. Шкода, якщо унікальне обладнання постраждає. Ми його зараз понакривали, а воно унікальне. Воно стоїть мільйон. У нас на кафедрі зварювання національне надбання є. От, високовакуумне установка, унікальний металографічний мікроскоп. Суму завданих збитків оцінити складно, розповідає ректор. Однак викладачі та студенти намагатимуться своїми силами зібрати кошти на відновлення будівлі. Ми віримо і абсолютно точно впевнені, що з 1 вересня ми почнемо заняття. Можна зруйнувати, окупувати будівлі, але людей ніколи не можна окупувати. Тому ми впевнені, що ми переможемо. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.